Яким чином ви потрапив сюди, скажіть? Елементарно, потяг. Ну це неможливо. І ваші думки вже не зрослись з пропагандою, так? Та я там, як побачив обриганого Кобзона, ми зразу думки розійшлися. Я шукав можливість виїхати з Донецька. Ну, набридло, чесно кажучи. Мало хто знає в Україні, що Піски на 80 років старше, ніж Москва. Ви звернулися в це? Я звернувся спочатку до голови ветеранської спілки. Голови ветеранської спілки в Лохвицькому районі? Так, да, в Лохвицькому районі. А... І до Миколи Івановича Галінка, щоб мені вони допомогли. Вони почали по телефону погрожувати, що вони газ. Тобто вони переламують практично людей через коліна. Є дуже гарна китайська прислів'я. Голова для того, щоб думати, а не пейси носити. Київ вже був, Київська рада була. Хто дав дозвіл Довгорукому чи комусь на будівництво? Де документація проєкту?